14 година в Одесі. Ви дивитесь новини на 7 каналі. В студії для вас працює Галина Виговська. Вітаю. На трасі Одеса-Київ зіткнулися дві фури. Один із водіїв загинув на місці. Жахливе ДТП сталося приблизно о 4-й ранку поблизу села Старі Маяки. Один із далекобійників зупинився у крайній правій смузі. Попередньо поміняти колесо. Та не ввімкнув аварійку та без аварійного знаку. У цей час його збила інша вантажівка. Від отриманих травм постраждали, загинув на місці. Другого водія госпіталізували. Правоохоронці порушили кримінальне провадження через порушення ПДР. Чоловік кидався з ножем на людей в центрі Одеси. Як повідомляють очевидці в соцмережах, він був на підпитку та ще й за кермом. Його зупинили поліцейські. Тест на алкоголь порушник пройти відмовився. Інцидент стався на Великій Арнаутській 100. Вышел под сначала парня вот этого подрезал на доставке пиццы. Потом я остановился посмотреть, что происходит. Он на меня и на парня начал кидаться с ножом. Близько 10-ї ранку на Гагарінському плато прорвало трубу і забив справжній фонтан. На місце виїхали співробітники «Інфокс» водоканалу. Кажуть, нібито причиною прориву стали зношені комунікації. Крім того, ця ділянка не належить до їхньої компетенції і не є магістральною. Наймовірніше, її там встановили для поливання насаджень. Наши сотрудники в течение 5 минут устранили этот прорыв и в данный момент проводят диалог с абонентом, с этим комплексом о том, что уяснение причин и капитальном ремонте данного трубопровода. В порту Чорноморська протидіють розслідуванню нападу на журналіста Володимира Букача. Так стверджує сам постраждалий. 2 роки тому троє молодиків накинулися на чоловіка просто біля його будинку. Вони проломили йому щелепу у 3 місцях. Постраждалий переніс декілька операцій та понад місяць пролежав у військовому шпиталі після численних травм. У той період Володимир Букач був помічником начальника Ілічівського порту та знайшов ряд порушень та корупційних схем на підприємстві. Я говорю про ознаки злочину. Вони були кваліфіковані через майже 2 роки. Це про службове підроблення. І знову таки комісія з розслідування нещасного випадку на виробництві. Мені було дуже прикро співпрацювати з цією комісією. Я скажу, найбільше не співпрацювати, а протистояти. Дворічній владі терміново необхідна допомога. У дівчинки нейробластома 4-ї стадії. Зараз їй мають зробити 2-й блок хіміотерапії, ліки для якого коштують більш ніж 3 000 євро. Процедури потрібно почати вже з понеділка, але для мами дівчинки така сума нереальна. Як допомогти у наступному сюжеті? Ти як тебе звати? Доця. Доця. А як мама тебе зве? Влада. У дворічної влади виявили злоякісну пухлину нейробластому 4-ї стадії. Проблеми з'явились, коли дівчині було кілька місяців. Після щеплення не спадала температура. Тоді її направили до обласної лікарні. Там і поставили страшний діагноз. Часть лічення вона проходила у нас ще в прошлом году, і часть проходила в Києві. В Києві перед следующим етапом терапії, проведенням аутоімунної трансплантації костного мозга, у нее выявили рецидив поражения печени и отправили к нам с расписанным блоком химиотерапии. 2 блока она прошла с неплохой динамикой положительной. И сейчас ей расписали еще 2 блока. Дівчині прописали препарати останнього покоління, які коштують трохи більше 3 000 євро. Для мами ця сума непідйомна. Нас направили сюди продовжувати лічення протирецидивне. Ми пройшли 2 блоки хімії, але ніякого результату не дало. Зараз нам назначили експериментальну хімію, яку в Україні немає. То, що є, тут нам капають. А хімію в таблетках, її тут немає, і достати її для мене нереально. Якщо у вас є можливість допомогти Владиславі стати здоровою, надсилайте гроші на банківську картку Приватбанку. Важлива будь-яка сума. Почати лікування необхідно вже з понеділка, 5 серпня, тож часу обмаль. Катерина Банкова, Олена Іонова, Вадим Тонкушин, 7 канал.
Міністерство охорони здоров'я розпочало кампанію з вакцинації від дифтерії та правця, адже Україна на порозі нового спалаху захворювання. Ситуація загострилась через дуже низький рівень вакцинації серед населення. Подробиці далі в сюжеті. Одеська область в четвірці регіонів, де найнижчий рівень вакцинації як серед дорослих, так і дітей до одного року. Катастрофічні показники охоплення щепленнями проти дифтерії серед дорослих мають Івано-Франківська, Одеська, Харківська і Волинська області. Охоплення 31-42%, ну а в цілому по Україні 55%, а бажано 95%. Дифтерія – це гостре інфекційне захворювання. Воно передається повітряно-крапельним шляхом, тож заразитися досить легко – через предмети побуту чи в громадському транспорті. Більш того, токсин, який виробляє збудник дифтерії – один з найсильніших відомих науці. Токсин уражає наше серце, токсин здатний уражати нашу нервову систему, токсин здатний уражати наші нирки, він може уражати дихальні шляхи і викликати обтурацію, коли плівка, яка утворюється в дихальних шляхах, відторгається і обтурацію викликає, тобто закупорку дихання. Єдиний спосіб захиститися проти дифтерії – це ревакцинація для дорослих і вакцинація для дітей. І бажано зробити це до початку навчального сезону. Саме тоді загроза інфікування зростає в рази. На сьогоднішній день Україна має в достатній кількості доз вакцини проти дифтерії правця. І ця кількість доз вакцини є безоплатною для кожного громадянина України, який звертається за допомогою і за вакцинацією. Якщо ви вирішили зробити щеплення собі або своїй дитині, варто проконсультуватися з вашим сімейним лікарем, терапевтом або педіатром. У випадку, коли в медичному закладі вам кажуть, що вакцин немає, звертайтеся до головного лікаря чи вимагайте відповіді у структурному підрозділі з питань охорони здоров'я вашої області. Бо кількість безоплатних вакцин перевищує 100% від потреб, кажуть у МОЗ. Марія Горбунова, 7 канал. І поки це вся інформація. Більше новин дивіться вже в наступному випуску о 16 годині. А далі ефір 7 каналу продовжить моя колега Тетяна Милимко. Не перемикайтеся, адже буде цікаво. Гарного вам дня і побачимось в ефірі. Хай щастить!